свої 6 років Ліза не уявляє свого життя без творчості. Моя мама – хореограф. У мене не було вибору. Кожен день дівчинки розписаний погодинно. Проте ані втоми, ані скарг. Дорослий підхід у всьому. Вона знімає? Попри юний вік, Ліза вже є лауреатом багатьох вокальних конкурсів, знає чимало хореографічних фішок, вміє спати у шпагаті та готує свою першу виставку картин. Про ці та інші захоплення і плани на життя Ліза Цемах розповіла у своїй простій історії.